Частина третя тієї ночі. Шимек подорослішав і поїхав учитися. Батько спочатку сердився на нього, але згодом вибачив і навіть почав писати листи. Якось уперше за час розлуки батько попросив Шимека приїхати на Пасху. Він також повідомив, що незабаром відбудеться бузене весілля. Повернувшись додому, шимек побачив, що за багато років його рідне містечко зовсім не змінилося. Бракувала тільки пісні пісень. Ні, тепер уже більше не пісне пісенно, як було колись, багато років тому. Наш двір уже не виноградник царя Соломона, як у пісні пісень. Дрова і колодки й дошки, накидання біля нашої хати, вже не кедри і буки. Кішка, що лежить біля дверей, і гріється на сонці, вже не полювала лань з пісні пісень. Горбок, що ген ген за синагогою, вже не гора Ліван. Немає запашних гір. Жінки і дівчата, які стоять на дворі, миють посуд, прибирають і готуються до Пасхи, уже не дочки єрусалімські, згадувані в пісні пісень, де подівся мій колишній молодий, свіжий і ясний пахощами пройняти світ з пісні пісень. Батьківський будинок був такий самий, яким Шемек запам'ятав його з дитинства, от тільки самі батьки постаріли. Бузя майже не змінилася, лише стала ще вродливішою. Коли Шемек дивився на дівчину, у його душі знову, як і багато років тому, звучала пісня Пісень. І я розповідаю їм новини, що бачив і що чув, і дивлюся при цьому на Бузю, шукаю її погляду і зустрічаюся з її очима, її великими, глибокими, засмученими, гарними синіми очима з пісні пісень. Але її очі німі, як її уста, як вона сама. Нічого не кажуть мені її очі, а нічогісінько. І спадає мені на думку, як колись пісня пісень, вірш за віршем, сад замкнений, сестра моя наречена, замкнений сад загачене джерело, і буря розбурхується в моїй душі, і гнів палає у моєму серці. Гнів не проти кого, лише проти самого себе. На себе гніваюсь, і на ті мрії, дурні, хлоп'ячі, золоті мрії, задля яких я покинув батька і матір. Задля них я забув Бузю, їм у жертву приніс я частку мого життя, утратив своє щастя, утратив, утратив навіки. Разом з батьком Шемек пішов до синагоги, але думки його були далекі від молитви. Під час святкової вечері в родинному колі чоловіки голосно читали пісню пісень, а мати й бузя тихенько повторювали багато років не можуть загасити любові і ріки не залють її. Я відчиняю вікно і дивлюся на темно-синє нічне небо, на мерехтливі діамантові зірки. І я запитую сам себе: невже, невже? Невже я прогавив своє щастя, прогавив навіки? Невже я власними руками спалив свій дивовижний палац і випустив гарну, божественну царівну, яку я колись зачарував? Невже, а може, ні? Може, я приїхав своєчасно? Прийшов я в мій сад, сестра моя наречена. І я ще довго сиджу коло відчиненого вікна серед ночі і перешиптуюся з тією тихою, м'якою теплою рано весняною ніччю, що сповнена, дивно сповнена таємниць і загадок. Тієї ночі я довідався про новину Я кохаю Бузю, я кохаю її тією святою, полум'яною, пекельною любов'ю, яку так чудово оспівано в пісні пісень. Великі вогняні літери вирізблюються, не знати звідки, і линуть перед моїми очима. Літери ці зі що й начитаної пісні пісень, літера по літері бо дуже, як смерть, любов, люті, як пекло, ревнощі, Стріли її, стріли вогняні, вона полум'я Господня.